Бачите, яка пам'ять? Це діти приїжджали. Хмельничанка Ольга Толмачова показує один із власноруч створених родинних альбомів. У ньому розповідь про гостину племінників із світлиними малюнками і аплікаціями. Всім цікаво, коли цей альбомчик можна взяти, розгорнути, подивитися, помацати руками. Якщо ми кудись їдемо і подорожуємо, то ми туди і квитки всі вклеюємо, і всі там якісь цікавинки. Ольга показує, як осучаснила дембельський альбом свого чоловіка. Каже, йому сподобалось. А також оздобила тревел-бук про подорожі своєї старшої доньки і зятя, які живуть за кордоном. Зять мені фоточки передає для цього. Бачите, це вони в Ефіопії, Цірне Азюр. Вона просто онлайн працює, знаєте, як зараз всі ці діти, вони дуже сучасні в цьому плані. І вони скрізь подорожують. Це вони на Занзібарі. На Мадагаскарі. За словами Ольги, основне джерело її натхнення і творчості – родина. Це моє натхнення, це моє життя. Родина, вона мене дуже надихає. От в мене зараз на Різдво знову приїде ціла банда, і ми вже думаємо, що ми і як будемо робити. В мене дуже така різнопланове життя, я так вважаю. Бо в мене і робота, і хобі, і родина, і подруги, з якими ми в сауну, в баню, в подорожі. Своє хобі Ольга називає джерелом позитиву. Позитив – це саме головне. Ольга працює бухгалтером і каже, вважає свою професію творчою. Бухгалтери – це дуже творча професія зараз. Просто неможливо творче. У мене основна робота дуже багато часу займає, а це моє хобі. І займаюся я ним майже завжди, коли всі лягають спати. Як саме оздоблювати свої тревел і джанбуки, Ольга каже, вигадує сама. Бо, говорить, пам'ятає свій дівочий щоденник та своїх подруг. А як же, дівочі щоденники були обов'язково у всіх, навіть що в моєї старшої доньки було, а в молодшої вже, на жаль, були оці от куплені, ті, що не зроблені своїми руками. Так, це все, що ми не награлися в дитинстві, оце все тепер тут. Ольга розповідає, для своїх робіт використовує різні матеріали. Папір, крім паперу, тут, звичайно, все, що можна тільки собі уявити. Всі природні матеріали, все сміття, яке під ногами валяється, це все може знадобитися. Якісь металюшки. Такі щоденники, блокноти Ольга, каже, зробила двом дівчатам-школяркам. Старих джинсів, да, отакий от, типу альбомчик. Зошити пішли в ход, чого їх викидати? Займатися саме таким видом творчості Ольга, розказує, почала зі своїми дітьми. До моєї молодшої донечки приходили однокласниці, і ми з ними сідали і робили листівки. Це були новорічні листівки, на дні народження листівки. У нас такий був, ну не можу сказати, що гурток, але декілька дівчат приходило до мене з періодичністю до кожних свят, і ми з ними разом це все робили. Такі альбоми, фототеки, рамки для фотографій, оформлені на кшталт скраббукінгу технікою мікс-медіа, Ольга розказує, дарує своїм родичам, друзям та їхнім дітям. І каже, від неї чекають на свята саме таких презентів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.